призначення коменданта, виділення коштів для допомоги ЗСУ, а також фінансова підтримка родин загиблих захисників. Також низку бюджетних та земельних питань обговорили на 6-му засіданні 4-ї сесії Хуської міської ради. Основне наше питання, сьогодні ми виділили 2,5 мільйона нашим Збройним силам України, які конче потребують цього. І це був основний лейтмотив у організації проведення нашої сесії. Тому рішення були розглянуті практично всі на засіданні постійних депутатських комісій. Окремі питання, що стосувалися невеликих земельних питань, окремі ми затвердили положення, мало забезпечено. Місцеві обранці виділили близько 2,5 мільйонів гривень для підтримки обороноздатності країни. Ми закрили у цьому році практично це, що нас просили, 2,5 мільйона ми віддаємо Збройним силам України. Ми закриваємо всіх, на превеликий жаль, я це з сумом говорю, сім'ям 200-х, які в нашому ОТГ є. Ми виділили і кошти 300 пораненим сім'ям, і ми сьогодні виділили кошти для формування алеї слави в нашому місті хлопцям, які загинули. Це нам дасть можливість після сьогоднішнього дня вже розпочинати роботу, проведити процедури і вшанувати пам'ять хлопців, які віддали своє молоде життя за наш мир, за нашу Україну. Обговорили й пункти порядку денного, що стосувалися благоустрою, зокрема утримання доріг у зимовий період. Зима ще тільки почалася, і в нас впереді ще можуть бути і морози, можуть бути ці всі моменти, тому ми тут також додатково виділили кошти. Фінансування отримують і комунальні заклади, освітні установи, центр МВС та медзаклади. Зазначена програма із спеціального фонду до загального по програмі МРЕО замість 29 100 буде 26 600. Зменшується сума поточних видатків на отримання ДНЗ поточної монтажу номер 3 200 тисяч, які ми планували, і ці кошти спрямовуються на капітальний ремонт ДНБК 101 тисяча, фінансова підтримка рекламу 99 тисяч. Депутати ухвалили рішення про створення структурного підрозділу реабілітаційного центру. За проголосували усі з присутніх обранців. На нашій центральній лікарні імені Остапа Петровича Віцинського ми завершаємо повністю реконструкцію нової теплотраси, а це порядка 6 з хвостиком мільйонів гривень. Також це питання вирішено. Ну і ряд інших поточних питань, які ми планували і сьогодні рішенням сесії закрили. Зараз у нас стоїть надзвичайно серйозна задача. З четверга ми починаємо підготовку до бюджетної сесії, яку ми плануємо провести 20 грудня. Тому ми чітко розуміємо, що бюджет буде зовсім трошки інакший. Наступне засідання міської ради відбудеться в кінці грудня, де місцеві обранці затвердять головний фінансовий документ на наступний рік – бюджет Хуської територіальної громади.